Дошкуляє алергія? Спробуй Едем. Едем. Відчуй життя без алергії. Сніданок триває, і зараз говоритимемо про те, що постраждалі від насильницького злочину відтепер будуть отримувати компенсацію від держави. От саме такий законопроект ініціювало Міністерство юстиції. І про нововведення говоритимемо сьогодні з міністром юстиції Денисом Малюською. Він вже в нашій студії. Доброго ранку, пані Денис. Добрий вам. Раді вас бачити. Ви як перемогу це представили у своєму Фейсбуці, хоча це ще не до кінця перемога, це законопроект, та стане, можливо, законом. Йдеться там про створення державного фонду для виплат компенсації, так він називається. Що це за фонд і чому, от поясніть логіку, має оплачувати держава ці компенсації жертвам насильства, а не, наприклад, злочинець? Поясню. Насправді це і є, напевно, що перемога, тому що найважчий етап – це пройти Міністерство фінансів, яке зберігає державну скарбницю, яке не хоче ділитись грошима, ну тому що робота така. Ми пройшли, погодили, відповідно, депутати, я впевнений, на 99% законопроект підтримують. Тобто це трапиться. А власне, чому держава? Історія зовсім проста. Візьмемо насильницький злочин, зґвалтування, тяжкі тілесні пошкодження. Людина постраждала, а зараз вона очікує, вимушено очікувати, що їй хтось, злочинець, наприклад, компенсує шкоду завдану злочином, але це відбудеться через рік. Та уявіть моральний стан. Та? Тебе зґвалтували, і ти чекаєш грошей від того, хто тебе зґвалтував. Та? Ти будеш його просити, тим паче період часу. Зґвалтування, тяжкі тілесні ушкодження, смерть, вони відбулись зараз. Лікувати, похорони – це те, що потрібно покривати зараз. Людина А вже постраждала внаслідок злочину, Б – їй ще потрібно лікувати, ще до такої витрати нести. Тут повинна втрутитись держава, це правильна практика. Вона існує у всій Європі. Держава сплачує, хоч і невелику, але якусь суму компенсації першу. А людина отримує ці кошти на покриття медичних витрат, на покриття будь-яких інших витрат, пов'язаних з шкодою, і потім вже держава відшкодовує, звертається з регресом, з вимогами до злочинця, щоб він компенсував державі ці витрати. Ага, і далі це вже проблема держави. Дивіться, Денисе, це, як каже Славко Вакарчук, дуже людинонаправлений законопроект, але разом з тим мені чомусь здається, що він буде не дуже популярний. Поясню свою логіку. Люди, які не є жертвами насильства, і слава Богу, думатимуть, що держава і так нема грошей, зараз ковід. І велика стаття видатків буде направлена на це. Звідки гроші? От, власне, ця історія, як ми переконали Міністерство фінансів, тому що воно якраз на охороні фондів і на ковід, і на будь-які інші першочергові витрати держави. Ні, ми якраз змінюємо систему кримінальних покарань з тим, щоб створити стимули для того, щоб злочинці ув'язнені працювали. Для того, щоб вони платили штрафи, компенсації, тобто трішки перевернути систему з ніг на голову. Не держава охороняє, кормить і дбає про злочинця в тюрмі, який займається чим завгодно, а навпаки, кожен злочинець, незалежно від того, який злочин чинить, може не насильницький, навіть легкий, він буде сплачувати спеціальний збір на наповнення фонду, так, який буде йти на витрати потерпілим, б, потім ці регреси, тобто вимоги до тих, за кого держава заплатила, це друге, і третє, усі витрати, які кошти, які надають від штрафів, виправних робіт інших злочинців як санкція, також будуть наповнювати цей фонд. Ми зараз так само вносимо на Кабінет міністрів новий законопроект, де буде зміщений акцент. Ми будемо менше людей відправляти в тюрми і більше людей примушувати до виплат штрафів, компенсацій, проходження програм психологічних, там, де вони працюють своєю агресією, ризиками, працюють. Компенсують завдану шкоду. Це набагато ефективніше. Роботи, так? Натуральне господарство. Ну так, давайте грубо. Виправні роботи, громадські роботи, штраф, пробаційна програма, все це разом. Це не просто праця. Зрозуміло. Просто праця, вона не змінює людину, але як додатковий плюс, звичайно, переконай суспільство, що ти можеш жити в суспільстві, що ти працюєш своїми ризиками, ти працюєш за агресію, так само на потерпілого. Денис, а перерахуйте, будь ласка, які саме категорії постраждалих зможуть розраховувати на ось цю компенсацію? Це ті, в кого є тяжкі тілесні ушкодження, завдані злочином, це жертви статевих злочинів, і це родичі, близька, члени сім'ї тих, хто помер, тобто мова йде про вбивство. І це неповнолітні діти, яким завдано психологічне або фізичне насилля. Оце чотири категорії, які отримують відшкодування з цього фонду. Тепер механізм отримання виплати і розмір від чого залежатиме? По розмірам, власне, як ми переконали Міністерство фінансів, це ми встановили в законі лише невелику гарантовану суму, яка у будь-якому випадку буде виплачуватись будь-якому потерпілому, і вона невелика. Це
трохи більше 900 гривень, невелика сума. Автоматично? Автоматично. Але насправді реальні розміри відшкодувань – це лише гарантований законом мінімум. Реальні розміри відшкодувань буде встановлювати Кабінет міністрів, і сума виплат залежить від наповненості фонду. І тут же наше завдання – цей фонд наповнити, тобто ефективно стягувати штрафи, компенсації, збитки. Міністерство юстиції дбатиме про цей фонд, щоб він був достатньо великий, щоб злочинці могли б і компенсовували потерпілим вчинення злочину збитки, які їм завдали. Угу. От, власне, у цьому ключова ідея. Наповнимо фонд і одразу зрозуміємо по сумам, які ми можемо говорити. Угу. Давайте замить чітко про логістику, тому що якщо людина, не дай Боже, стала жертвою, куди її звертатися, куди бігти, що оформлювати, як оформлювати, і про закордонний досвід, як воно відбувається за кордоном. За хвилинку, нікуди не тікайте, міністр юстиції Денис. Денис Малюський, міністр юстиції, наш гість сьогодні. Говоримо про спеціальний фонд, який буде виплачувати компенсації жертвам насильств різних. Чотири категорії Денис озвучив. Будь ласка, озвучте їх ще раз, якщо можна. І давайте чітко про логістику. Якщо раптом, не дай Боже, ви жертва насильства, куди бігти, що робити, що писати? Категорії. Тяжкі тілесні ушкодження, смерть, відповідно, близькі члени сім'ї мають право на компенсацію, пов'язану з похоронами або лікуванням. А далі в нас діти і жертви статевих злочинів. Оце чотири категорії. По логістиці все досить просто. Знову ж таки, ми не знайшли структуру, яка погодилась добровільно з органів державної влади адмініструвати ці видатки, тому що це зайва робота, в принципі. Але ми взяли, по суті, під своє крило. В нас є мережа центрів безоплатної правової допомоги, де, власне, надається допомога, в тому числі жертвам, потерпілим внаслідок насильницьких злочинів, але і також іншим обвинуваченим. Вона мережа є по всій країні, і ці центри адмініструватимуть ці виплати. Вони виплачуватимуть компенсації. Як це буде? Потрібно ключовий документ – це витяг з ЄРДР, це єдиний реєстр досудових розслідувань, що є таке кримінальне провадження, ви дійсно потерпіли у цьому кримінальному провадженні. Тобто, простими словами, ми одразу звертаємося до поліції, щоб саме вона зафіксувала саме факт насильства. Абсолютно, а далі так. Вже? Далі беремо витяг, що вони внесли це, зареєстрували цей злочин. Далі документи, які підтверджують вашу особу, паспорт, код, і документи, які підтверджують, що були якісь витрати, не знаю, лікування, похорони, втрата заробітку, все, що завгодно ви надаєте. І на цій підставі вам буде проведена виплата. Прозора логістика достатньо. Досить проста і нескладна. Зараз будуть запитання з приводу там судово-медичних експертиз. Чи потрібно це надавати, або рішення суду, можливо? У випадку, знову ж таки, підтвердити статус підпадання під певної категорії потрібно, якщо це неповнолітній, свідоцтво про народження, якщо це тяжкі тілесні ушкодження, висновок медекспертизи, знову ж таки, Нацпол це організовує одразу ж. І смерть, свідоцтво про смерть. Ну, тобто теж підпадання під певну категорію теж досить просто. Крім того, ми передбачили, що у випадку складної кризової ситуації, де існує загроза життя, виплата проводиться без такого роду документів, лише за зверненням, відповідно, керівника медичної установи. Це важливо. З тим, щоб покрити витрати, які не покриваються державою безоплатно, додатково цей фонд компенсує витрати в межах встановлених лімітів. Тобто, от такі, в принципі, логістика не складна. Знову ж таки, ми ж намагаємося допомогти потерпілим, а не завдати йому ще якихось бюрократичних якихось бар'єрів встановити. Ви знаєте, зараз буде логічне питання. У тих людей, ну, які, наприклад, стали жертвами насильства до прийняття цього закону. Що робити їм? І скажіть, будь ласка, коли взагалі закон набуде чинності? От жертва Кагарлицької трагедії, наприклад, да? Це так. Гарний приклад зараз, вона всіх на слуху. Як, наприклад, їй зараз себе вести, коли закон, звичайно, набуде сили? На жаль. Негативний момент, хоча і ж Кагарлицька трагедія стала тим тригером, який спрацював, щоб цей закон набув більшої підтримки, тому що якраз ситуація показова. Є жертва, держава не проводить компенсації, пов'язані, ну, немає механізму, пов'язаний з завданим злочином, а чекати її, поки оці хлопці вийдуть і щось заплатять, це, ну, от... Заднім числом вони ще підтримує? Коштів, на жаль, немає на те, щоб проводити ретроспективні витрати. Тому що злочини, скільки злочинів, які трапили за ці останні роки, там, десятиліття. Було б несправедливо 3 місяці до прийняття закону компенсовувати, 4 – ні, 5 – ні. Тобто ми розраховуємо, що закон набере чинності з нового року, тобто з 21-го року усім жертвам насильницьких злочинів, починаючи з 1 січня 21-го року, будуть проводити компенсації. До цього
На жаль, ні. А ми тільки зараз приєднуємо. Немає там, да? Особливо не бачу жодних. Ну, політична підтримка, я впевнений, буду. Це гарна європейська практика, існує Європейська конвенція 83-го року, яка, власне, цей механізм імплементувала і забезпечила, впровадила по усій Європі. Ми зараз приєднуємось з величеньким запізненням, але, знову ж таки, питання фінансування було критичним, знайти джерела надходжень. Ми ці джерела знайшли, пропрацювали, і тому я думаю, що все запрацює з 1 січня. Дякую вам. Так. Бажаємо успіхів. Дякую. Запрацювали таки і проголосували. Денис Малюська, міністр юстиції України, презентував, по суті, ще в майбутньому, ще не існуючи, але тим не менш, фонд по компенсації виплат постраждалим від жертв насильства. Далі буде. Сніданок триває.